Чорна рада, хроніка 1663 року. Перший історичний роман українською мовою виданий в 1857 році. Свій роман Коліш писав близько 14 років, перша згадка про твір, ще тільки як задум, задом, датована 1843 роком. Роман Чорна Рада існує у двох різномовних версіях: український і російський, то тожна зі сюжетом, але відмінних у багатьох деталях і навіть сценах. Якби Куліша не зрештували у справі Кирило Мефодіївського братства. Українська чорна рада неодмінно з'явилася на 10 років раніше. До початку квітня 1856 року Куліш перебував в обструкції, його твори мали проходити попередню експертизу Шендарського третього відділу, щойно у квітні з нього було знято це обмеження, і він відразу подав українську чорну раду на розгляд цензури. За час написання української версії автор створив шість рукописів, п'ять із яких переписав власноруч.